Цей поїв. Цей. Цей поїв наші, я там давай ще. Ну не хочеш, як хочеш. Де я познімаю? Все, ложіть їх тебе. Ну, посмотри, на вашу розсердиться. Вони трошки заспокоїлись, пацани, подивіться. Все, їх треба укрити чимось теплим. Накривай, блядь. Там ще не пив. В інтернеті, такі самі, як я, послухай. Такі, як ти чекаю. Я цей пив уже, я бачу, понимаю. А ну давай, ще пробуємо. Не хоче. Блядь, що ти не полетів, блядь. О, дивіться, це як п'є водичку. На трошки. Нет.